На Буковині затримали організаторів незаконного переправлення чоловіків через кордон. Громадян України правоохоронці затримали на ділянці прикордонного відділення Нижні Петрівці. Це співорганізатор схеми, провідник і ще ухилянти – мешканці Сумської та Чернівецької областей. Встановили, що місцевий мешканець організував переправлення трьох чоловіків призовного віку до Румунії. За кожного отримав винагороду від 3 до 5 тисяч євро. У ході проведеного обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили документи, мобільні термінали та гроші, отримані злочинним шляхом. За незаконне переправлення осіб через державний рубіж України чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.